95 років по тому на Прикарпатті відзначили чергову річницю злуки традиційним віче та ходою від адмінбудинку до пам'ятника діячам Західноукраїнської Народної Республіки. Там, окрім традиційних промов, пролунали і заклики теж до своєрідної злуки, тільки уже у січні 2014-го. Історичний універсал про злуку з Українською Народною Республікою був ухвалений у центрі Івано-Франківська. Ось у цьому будинку, про що свідчить меморіальна дошка. Готель «Дністер» для прикарпатців – історичне місце, адже у ньому свого часу ухвалили акт злуки. У Івано-Франківську, у будинку, який розташований на вулиці Шевченка, було ухвалено власне рішення про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. І цей акт злуки був оформлений відповідно 22 січня 2019 року у місті Києві, коли власне об'єдналися всі частини України, які на той час могли об'єднатися в одну єдину соборну державу. 95 років тому це виглядало ось так. Сьогодні виглядає так. Навіщо з нагоди 95-ї річниці злуки знову говорять про єдність. Оголошую національну мобілізацію по всій області всього чоловічого населення. Оголошую необхідність медиків, необхідність ліків, необхідність всіх ресурсів, які будуть на допомогу Києву. Я прийшла для того, щоб була свобода на Україні, щоб наші діти і люди не проливали кров на Україні мирний час. Ілля Юрійович воював у лавах повстанської армії. Каже, що такі історичні дати потрібно вшановувати та пам'ятати. Всю історію треба нагадувати, не забувати, треба все відновлювати, бо тому що наше коріння старе не треба забувати, бо з того коріння ми виросли, і нам повинно продовжувати все, всі історичні події. Молодь, котра прийшла на віче, про акт злуки знає небагато. 22 січня – це день злуки України, яка на той час була розколота. Що це за день? Не знаю, не скажу. Ну, це коли з'єдналася Східна Україна і Західна. Попри це, учасники віче сподіваються, що єдність, як і 95 років тому, для українців все ж таки настане. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини. Телеканал РАІ.